Фатальна жінка української літератури. Український Жорж Санд. Моцарт любовних історій. Так казали про Марко Вовчок сучасники. Постать письменниці, яка ховалась за чоловічим псевдонімом і досі оповита таємницями. Народилася Марія Олександрівна Вілінська 10 грудня 1833 року в селі Екатеринівка на Орловщині, в збіднілій дворянській родині. Коли Марії було 7 років, помер батько, відставний полковник. Згодом матір, яка залишилася з 3 дітьми, вдруге вийшла заміж. Відчим дівчинки часто знущався з нею у дитинстві. Він був картярем і п'яницею. За короткий час він розорив маєток Вілінських. Спогади про другого чоловіка матері, який до того ж жорстоко ставився до своїх кріпаків, стали матеріалом для деяких її художніх творів. У 12 років Марія потрапила у харківський приватний пансіон шляхетних дівчат. Її віддала туди на навчання мати, витративши на це свої останні заощадження. Саме матір, яка була освіченою, завжди казала доньці: «Не знатимеш хоч кілька мов, не вважай себе культурною людиною». Навчання у пансіоні Марії подобалося. Вона виявляла здібності до мов, мала гарну пам'ять. Загалом Марія знала близько 10 іноземних мов, серед яких французька, англійська, польська, чеська, німецька, українська. Рідною для неї була російська. Вчилася Марія лише 3 роки, а наступні 3 провела у багатої тітки Мордвинової в Орлі. На одному з літературних вечорів 16-річна дівчина познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком, етнографом-фольклористом Опанасом Марковичем, який був засланий до Орла за участь у Кирило-Мефодіївському товаристві. Чоловік був старше Марії на 12 років. Він захопив Марію Вілінську етнографією, залучив до української культури, підтримав її перші літературні спроби. Вони одружилися у середині січня 1850 року і відразу виїхали в Україну. Жили спочатку в Чернігові, потім в Києві. Марковичі часто мандрували українськими містами і селами. Вивчали фольклор, записували пісні та прислів'я, знайомилися з побутом та життям українців. У жовтні 1853 року у Марковичів народився син Богдан. На той час Марія Вілінська уже досконало знала українську і почала складати словник живої української мови, над яким працювала все життя. У 1855 році чоловік Марії отримав призначення на посаду молодшого вчителя географії в Немирівську гімназію на Вінниччині. Саме в Немирові Марія з 1856 року починає писати перші оповідання про життя українського селянства. За порадою чоловіка вона надіслала їх у Петербург Пантелеймонові Кулішеві. Саме за сприяння Куліша у 1857 році в Петербурзі вийшла перша книжка Марії Вілінської «Народні оповідання», яку вона підписала Марко Вовчок. За однією з теорій письменниця використала прізвище чоловіка, щоб створити собі псевдонім. Друга теорія розповідає, що псевдонім народився з вуст Пантелеймона Куліша, який поєднав прізвище чоловіка Марії з її вовчкуватістю у спілкуванні. Збірка «Народні оповідання», що містила лише 11 невеликих творів, мала шалений успіх. А Тургенєв навіть переклав її російською. У 1859 році Марковичі переїжджають до Петербурга, де молода письменниця потрапляє в коло українських письменників та культурних діячів Миколи Костомарова, Пантелеймона Куліша та Тараса Шевченка. Кобзаря вразила і її творчість, і особистість письменниці. Жінка ж називала його своїм хрещеним батьком. У 1859 році Марковичі поїхали за кордон, але скоро через подружню зраду Марії Опанас повернувся звідти сам. Невдовзі вони розлучилися, і Маркович більше не бачився з дружиною і сином. За кордоном Марко Вовчок познайомилася з Дмитром Менделєєвим, Олександром Бородіним, Іваном Сєчиновим, з Жулем Верном, Олександром Герценом та Левом Толстим.
З 1859 до 1867 року письменниця жила в Німеччині, Англії, Італії, Франції. Вона писала оповідання, які частково увійшли до другої збірки народних оповідань. Також Марко Вовчок писала казки французькою мовою, друкуючи їх в паризькому журналі «Виховання і розваги». Займалася перекладацькою діяльністю. Основним жанром творчості Марко Вовчок була проза, зокрема історичні романи, новели, оповідання та п'єси. Її твори відображають національну свідомість, боротьбу за волю та незалежність українських жінок. Всього у доробку письменниці близько 100 оригінальних творів і стільки ж перекладів. Найвідомішими творами є дві книги народних оповідань, повісті «Інститутка», «Кармелюк» та інші. Її повість «Казку Маруся» було відзначено премією Французької академії. У 1867 році Марко Вовчок повернулася до Петербурга. Письменниця багато працювала, перекладала багато творів з французької, англійської, німецької, польської літератур, зокрема 15 романів Жюля Верна. Виступала Марко Вовчок і як критик, і як редакторка петербурзького журналу «Переклади кращих іноземних письменників». До участі в журналі вона залучила багатьох жінок-перекладачок із провінції, відстоюючи рівні права жінок з чоловіками. Після скандалу навколо авторства російських перекладів та краху в зв'язку з цим журналу «Переклади кращих іноземних письменників», Вовчок у 1872 році виїжджає з Петербурга та оселяється в маєтку знайомих у Тверській губернії. У 1878 році Марко Вовчок вдруге виходить заміж за молодшого на 17 років Михайла Лобача Журченка. Наступні 30 років мешкає в місцях служби чоловіка у різних місцевостях Російської імперії. Згодом сім'я Лобач-Журченків оселилась у місті Нальчик Тверської області і прожили там аж до самої смерті письменниці. Померла Марко Вовчок на 74-му році життя, 28 липня 1907 року. Поховано її у Нальчику. Читала Олександра Кравченко для довідки Biz.ua.